Обучаємося постійно перериватися зв'язок з інтернетом. Я не знаю, де тут. Оль, Велімовський. Слишком много думали о том, что белыми шариками выходить и много говорить, что это мирно. Дівчатка, це ви маленькі бетмени? Чи супермени? Що це таке? Що це тебе такі? За такий прапорець на спині? Що це? Це Євросоюз? Знімо разом? Знаешь, я покажу. Знаешь, у меня приедет.